Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Уламки шахедів і ракет у Європарламенті. У Брюсселі показали західні компоненти в російській зброї. Назбиралося таких зразків на цілу виставку. Подивитися на знахідки в смертоносному знаряді запросили і самих виробників незамінного для агресора начиння. Подробиці дивіться далі. Мікрочипи, плати, вогнетривкі елементи, десятки компонентів російської зброї, що вбиває українців і руйнує інфраструктуру, виставили на огляд в одному з приміщень Європарламенту. В експозиції є зразки, які Росія не здатна сама виготовити, може лише купити у західних виробників. Для нас було важливо показати це і експертам, і компаніям-виробникам. Це, ну, по суті, такі, ну, принаймні в Брюсселі, перший у нас досвід, коли компанії безпосередньо от знайомляться зі своєю продукцією в російській зброї. Усі зразки свіжі, виготовлені уже під час повномасштабного вторгнення, за час дії європейських санкцій. Спеціальний представник ЄС санкційних питань Девід О'Саліван визнає, попри докладені зусилля, агресор досі знаходить можливість імпортувати складники. Проблема в тому, що ці компоненти малі і доступні по всьому світу. Тому це питання не тільки певних компаній, які багато над цим працюють. А ми з ними контактуємо і попереджаємо про ризики, що їхня продукція може потрапити в Росію. Ми взаємодіємо з третіми країнами, які слугують платформами для переправлення цієї продукції. Багато з них ввели жорсткі обмеження і ускладнили цей процес. Але щойно ми закриваємо одну лазівку, відкривається інша. Утім, від запроваджених обмежень такий є ефект. Вони негативно вплинули на швидкість та надійність доставки необхідного агресорові обладнання, розповідає Владислав Ласюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Ми вже зараз бачимо, що Росія переплачує, Росія не отримує все, що вона хоче. І це прямий результат тих санкційних обмежень, які запроваджені. Але цього, очевидно, недостатньо. І я думаю, що ми з партнерами зараз продовжимо нашу роботу з тим, щоб зменшити максимально до нуля кількість мікроелектроніки, яку Росія продовжує отримувати. Це постійна робота. Питання санкцій буде постійною боротьбою, бо не можна недооцінювати здатність росіян шукати нові лазівки. Маємо шукати нові способи закрити нові лазівки. Тож безупинне зусилля, і воно триватиме, доки триватиме війна. І санкції триватимуть, поки Росія вестиме незаконну воєнну агресію. Девід О'Саліван каже, що ЄС разом з країнами групи Семи будуть і надалі фокусуватися на двох напрямках – посилювати чинні санкції та запроваджувати нові, щойно Росія намагатиметься їх обходити. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».